Вітаю вас, друзі, доброго ранку. Ніч проти 30 березня в Києві пройшла відносно спокійно під звуки сирен та канонади приміських боїв. Після завершення комендантської години місто продовжує жити в режимі воєнного часу. Працює інфраструктура міста, комунальники, транспортники, медики та рятувальники. Містянам надаються усі комунальні послуги. У столиці працює комунальний транспорт, продовольчі магазини, аптеки, банки, заправки, автосервіси, міні-ярмарки, столичні ринки та багато інших сервісів. Для автомобільного сполучення лівого і правого берега сьогодні працюватимуть північні та Дарницькі мости. Традиційно звертаюсь до водіїв, аби пропускали машини швидкої допомоги та машини з гуманітарною допомогою. Відсьогодні для громадського транспорту відкривається південний міст. Зокрема, через міст курсуватимуть автобуси 22 від вулиці Медової до вулиці Тресенецької та 91 від вулиці Анни Ахматової до станції метро Голосіївської. Нагадаю, з 27 березня «Укрзалізниця» запустила у столиці кільцевий маршрут електрички, який проходить житлові масиви Борщагівка, Серець та на доступній відстані від масиву Оболонь. Під розклад міської електрички відкоригуються маршрути А-59 та А-61, які з райдужного масиву та вулиці Милославської будуть підвозити пасажирів до залізничної платформи Троєщини. Усю необхідну інформацію для себе про життя столиці отримайте на сайті міста та в додатку «Київ цифровий». Місто поступово оживає, починає працювати бізнес, організації та установи. Повертаються у Києві містяни, які виходять на роботу. На сьогодні громадський транспорт працює в обмеженому режимі, його рух організовано у тих місцях, де можливо це зробити. Альтернативою для переміщення на коротких відстанях можуть стати самокати та велосипеди. Тому я закликаю бізнес розглянути можливість повернути на вулиці столиці прокатний транспорт та надавати послуги з велопрокату та прокату електросамокатів, до яких всі звикли до воєнний час. І наостанок, друзі, бережіть себе, не виходьте з дому без нагальної потреби, не порушуйте правила комендантської години, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, допомагайте тим, хто поруч. Разом переможемо. Слава Україні!